Аватар це фантастичний фільм про інший світ. Цей фільм не схожий на будь-який інший фільм, який я бачив. Всесвітньо відомий Джеймс Камерон зняв цю чудову казку. Він працював над нею протягом 10 років. Ім'я головного актора Сем Ворсингтон. Він грає роль солдата морської піхоти Джейка Саллі. Джейк бере участь у експерименті і перетворюється на живу істоту. Дія відбувається на планеті Пандора. Це захоплююче місце із прекрасною природою та незвичайними істотами, які називаються Наві. Джейк хоче знайти копальні унікальних матеріалів. Він зустрічає нейтірі, актриса Зої Салдана. Одну із гуманоїдів Наві. На мою думку, актори та їх гра просто неймовірні. Я рекомендую цей фільм усім це чудова, незвичайна, актуальна історія, яка допомагає цінувати важливі речі у нашому житті, тому що наш реальний світ злий та жорстокий.